Две недели эти были незабываемые две недели. Эти были, не знаю, самые яркие две недели, самые классные. П'ятий за рахунком фестиваль зібрав на танцювальному майданчику три команди. Це студенти сумських коледжів будівельного, машинобудівного та харчової промисловості. В минулому році ставили умову таку, як тематика, і проводили конкретно до Днів Європи. У цьому році ми вирішили відійти від тематики і дати це обрати самим студентам, те, що вони хочуть. І от у нас абсолютно різні теми, які цікаві їм. Це студентське життя, здебільшого, це кохання і це просто історія однієї людини. У нас танець підготовлений чуть-чуть більше, ніж за дві тижні, але він підготовлений качественно, і він такая шикарная постановка о жизни, о воспоминаниях и о, возможно, даже чуть-чуть сожалениях, но все-таки таких свободных, спокойных. Основна тема – це любов, звісно, але ми додали трохи такого веселого, дитячого фанатизму. Просто буденне життя і легкість. Кращою танцювальною командою у цьогорічному змаганні журі визнало Сумський будівельний коледж. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.